Новорічно-різдвяні зустрічі організовують уже вп'яте. Взяти участь у заході можуть усі, хто хоче проявити свій талант чи бути поміченим, каже організатор. У нас є свободний мікрофон. Ви можете поздравити друг друга, ви можете спіти, ви можете щось розказати, щоб люди, які себе не знайшли, особливо маленькі, або з бідних сімей, або пенсіонери, вони талантливі люди, їх просто не замітили. На концерті танцювали, співали, декламували вірші, загалом панувала творча атмосфера. Зрелища потрібні людям, тим більше в такі свята. У мене, в принципі, перший раз на сцену виходжу, це у мене просто дебют, всього-навсього. Танцюю вже 3 місяці. Ну, як не взяти участь в такому заході? Моя авторська збірка буде представлена на даному концерті, як в продажі, кошти від якої від продажі будуть передані також до спільної казни, яка буде передана на підтримку дітям хворим. І усе із благодійною метою. Цього разу гроші збирали на потреби онкогематологічного відділення Закарпатської ОДЛ, каже керівник проекту Тетяна Черненко. Дуже хочеться, щоб діти не помирали. Ні великі, ні маленькі. Поэтому каждый из нас может что-то помочь. Пані Тетяна переконує, такі зустрічі організовуватиме ще частіше, бо дуже важливо, аби люди відкривали себе і розуміли, що вони мають талант.